智慧镜头处理外国文字，按判断是哪一国的文字。按文字，按聆听。11:56 острів. 100. Ігор Андрейчук 2. Це мій канал Ігор Андрейчук 2 більше ніж. Їдінг Ю. Джіяру. Нордс. Шекун. Піндао. Джіанджі. Шуомінг. Це мій канал Ігор Андрейчук 2. Я знімаю відео про речі, які можна виготовити своїми руками. Більша частина відео про роботу з металом та деревом. На каналі Ігора Андрейчук я ділюсь своїм досвідом з обробки металу та зварювання. Виготовлення різних пічок боржуйок. Багато саморобок та приспособ для роботи з металом. Також велика дизельний квадроцикл. Також недавно в мене в майстерні з'явився великий токарний 1К62. Відео про токарку теж виходять часто на каналі Ігор Андрейчук. Частина контенту про саморобну техніку. Я зробив мотовсюдихід, багі та саморобний. Дженгдуо Ціксан. Насадка для косіння. Ігор Андрейчук 2. Шує. Шортс. Мейтіку.乌克兰文哦，原来是乌克兰文。乌克兰文翻译成中文，按下去。